обосноватися здесь. Марія Вєтрова – переселенка із Севастополя. Три роки тому жінка разом із двома дітьми змушена була покинути рідне місто, бо життя там перетворилося на суцільний жах. Патріотичні настрої на півострові каралися приниженням, цькуванням і навіть побиттям. Ми політемігранти, якщо правильно називати нас, ніякі не переселенці, тому що наша політична позиція не дозволяла нам там знаходитися. Ну, ми були активними противниками цієї «Русской весни», і прийшлося виїхати буквально через місяць після того, як случилася анексія. Собрали речі і уїхали. Тож прихистку сім'я приїхала шукати на Хмельниччину. Разом з ними ще тисячі кримчан. Найважче адаптуватися до нового життя було дітям. Після 3 років перебування на материку вони і досі мріють повернутися у рідні міста. Пам'ятаю те, що було так прикольно кожен день літом ходити на море, гуляти по набережній з друзями. Було багато друзів, взагалі хороші там люди. Аби підтримати вимушених переселенців з анексованого півострова, у Хмельницькому вкотре організували акцію «Крим – це Україна». На площі біля кінотеатру Шевченка зібралися громадські організації області та небайдужі подоляни. Із жовто-блакитними кульками у руках люди сформували важливу для кожного українця фразу. Ми розуміємо, яка в них боль в душі, але ми знаємо, що Схід і Захід разом. Крим – це наша земля. І ми, це тимчасово вона поки відійшла, але ми її відвоюємо. Ми впевнені в тому, що Крим – це Україна. Коли ж таки вдасться повернути анексований півострів, спрогнозувати важко, каже політолог Микола Кабачинський. Однак після визнання анексії Криму усім світом надія таки є. Зважаючи на підтримку світових політичних сил, найбільших країн світу і так далі, значить, якщо ми будемо вести нормальну політику в відношенні з ним, значить, якщо вони не відмовляться від України, то, звичайно, перспектива повернення Криму, вона є. Не забувають подоляни і про тих, хто зараз воює на Сході. Аби підтримати українських армійців, громадські організації влаштували ярмарку смаколиків, частували гостей та жителів обласного центру млинцями, справжнім козацьким кулюшем та чаєм і збирали гроші на підтримку подільських атовців. Організатори акції та її учасники переконані, такі зустрічі потрібно проводити частіше, бо вони згуртовують країну. Підтримати солдатів і підтримати Україну і сказати, що ми сильні і ми можемо перемогти. Ми звикли знати, що це наша земля, що Крим тільки до нас відноситься. Тому ми будемо прикладати всі зусилля і підтримувати наших синів, братів, батьків, які стоять на кордонах. Як кожна країна, кожна сім'я має свою історію, то про це, перш за все, мають говорити батьки, мають говорити заклади освітні і взагалі виховувати патріотизм в дітях. Крим, ну, це як частинка нашої України, частинка нас. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.